в Очакове стали сильно бомбить. После того, как моя сестра уже попала под обстрелы, бабушка с дедушкой собрали все вещи, и мы уехали к вам. Из-за бомб, из-за войны. Я ж пороз'їжджалась по іншим містам і давно не бачилась. Коли виїжджати страшно, бо ракети падають, це було не страшно. Переїжджати з бабушкою сюди, в Молдову, в Кишинів. І мені було дуже тяжело без мами. Хотел приехать до Польски. Мне больше всего нравится, что вот у вас тут такая гостеприимность очень хорошая. Нам начали всячески помогать. Я радію, тому що я знову можу гуляти з друзями на дворі, і коли немає повітряних тривог, я теж радію. Также приезжаю до польской школы, тут и до огниска. Же всі мі люблю, вже ще бавимо тут, і то є файне. Щоб закінчилась війна, і я з папою, з мамою поїхала і вже навсегда в Україну. Я хочу, чтобы в мире остановилась война, чтобы все жили в мире. Я хочу вернуться домой, в свой город Харьков. Вернуться в Украину. Самое желаемое. Я хочу, чтобы закончилась война. И в Украине.